були коло пошти. Мені було погрожено, в мене запис є, це є одне. Друге дав на міліцію. І хлопці маєте, не було давати працю, знаєте, хто маєте оцей запис. Тепертка Дмитра Олександровича, він погрожував, оце все в мене запис є. І зараз на даний час я стою без грошей і без житла. Яке держава мені була надала. Тепер на даний час я житло знайшов, решта мені, що гроші мене повернули, але законним путем. А не тільки. Добре. Я живу у кутічку на квартиру з двома діточками, двоє діточок, одній 4 мм.